Навіть не знаю, що сказати. Батьки дали життя тобі. Страшніше пам'ять про батьків втрачати, піти від них, залишивши в пітьмі. Не винити ні грошей, ні забави, не мусиш дбати день у день про них. То не забувай про тато і маму, вони життя тобі дали. Це все, що їм у світі треба. Твій спокій, радість, може сміх. Вони здіймаються до неба, і щось бажати інше, тим тобі. Ми всі народжуємося в сім'ї. І інші сім'ї створюємо ми. Скажи, що варті сім'ї тих рідних? Нас серед живих не було б без них. 11 жовтня 2019 року, 10 година, 17 година. Руслан Юпин, вірш про батьків. Дякую.